Нещодавно ми розповідали про те, що влада Мукачева виділила 1 мільйон гривень з бюджету громади на те, щоб зрубати 76 дерев. Мова йшла про аварійні дерева на кладовищах. Таким витрачанням міського бюджету, відверто кажучи, були здивовані та обурені і жителі громади. Тепер головне, щоб війни не було, щоб трошки людям облегчити. Може, якось щось для придбати для сімей цих воїнів, які воюють, які загинули, то таке. Щось для них зробити, спрямувати фінанси краще на допомогу Збройним силам, їхнім сім'ям. Багато на нижчі зарплати, на пенсію точно, що багато. Це за що? Це я не розрізали задар. Ви розумієте, спочатку треба мати совість, а потім говорити про 70 тисяч. Вони мають зробити, то їх робота, то і робота нашої комунальної служби. Ми нашого їх вибираємо, нашим, вони з нашого мають зарплати. З наших, як то кажуть, податки. Пожертвувань, так будемо говорити. Ну то так виходить. І я рахую, що каже, має робити на своєму місці і не думати про винагороду, а робити, тому що ми зараз всі робимо на благо країни. І якщо будемо думати тільки про винагороду, грош нам ціна. Важливим був той факт, що закупівля була проведена без використання електронної системи та без конкуренції. Тобто, жодних аргументів та доказів, що така вартість робіт є цілком виправданою, не було. Адже міська рада навіть не надала можливості іншим підприємцям взяти на себе виконання цих робіт. Мукачевське міське комунальне підприємство, ремонтно-будівельне управління, тоді віддало замовлення підприємцю, з яким співпрацювало вже багато років. Згідно з Прозоро, з квітня 2020 року ФОП «Бесараб» отримав 9 замовлень на загальну суму 1,17 мільйона гривень. Тобто це замовлення було найдорожчим. Та на цьому влада міста не зупиняється. Днями вони виділили ще 600 тисяч гривень на обрізання та видалення дерев у закладах освіти. При цьому всі види робіт чомусь вийшли на одну суму, та ще й без закруглення до шестизначного числа – 99 тисяч 990 гривень. Саме такі суми будуть виділені на видалення дерев у закладах освіти. Така ж сума виділена на оплату послуг з розкряження дерев у закладах освіти. Рівно така ж сума виділена на перевезення вже розкряжуваної деревини. Стільки ж виділено коштів на завантажування гілок та деревини. Така ж сума піде і на обрізання дерев. І ті ж самі 99 тисяч 990 гривень виділили за послуги автовишки. Як так вийшло, що різні за специфікою роботи оцінюються однаково? З ким буде укладено договір цього разу? І чи проведуть його на законних торгах з використанням електронної системи? Чи все ж замовлення віддадуть вже давно від відомим та підходящим владі підприємцям. Будемо тримати ситуацію на контролі, адже на всі ці роботи виділяються кошти платників податків. І дуже хотілося б, щоб всі кошти йшли тільки на покращення життя у громаді, а не витрачались не за призначенням.